молодіжну збірну, тому що вперше цього року відбувся тренувальний збір. Сергій Іванович Ковалець зібрав футболістів, які розпочнуть новий похід за молодіжним, так би мовити, золотом чемпіонату Європи. Ну і Вадим Скічко спробував проаналізувати, з яким кадровим потенціалом зараз доведеться працювати головному тренеру молодіжки. Записник Сергія Ковальця поступово поповнюється новими прізвищами. Відтепер у молодіжній збірній України гратимуть футболісти, що народилися не раніше 1994 року. Знаєте, така передача раніше була «Алло, ми шукаємо таланти». І в цьому плані ми знову починаємо дивитися матчі дублюючих складів. Бачили, що і футболісти з аматорської ліги, і другої, і з першої ліги є. Шукати нових талантів дійсно доводиться ретельно. Нова молодіжка зіткнулася з тою ж проблемою, що й усі попередні – брак ігрової практики у футболістів на високому рівні. Аналізуючи знову 94-5 рік, ми промоніторили збірну Німеччини. Скільки гравців грає в Бундеслізі, основний склад – 16 футболістів. В Швейцарії – 14 футболістів. В Хорватії – 22 футболісти. На протязі 2 років вони вже грають. Тому вже в них є перевага в плані ігрової практики на високому рівні. Серед 24 гравців, викликаних Ковальцем на перший збір молодіжки, стабільно грають у прем'єр-лізі лише 4. Ігор Жураховський, Денис Мірошниченко, Дмитро Мішньов і Сергій Гринь. Ще 4 час від часу з'являються серед стартових 11 у своїх клубах. Олександр Сваток, Семен Даценко, Олег Данченко та Олександр Мігунов. У списку постійних гравців основи переважають представники Іллічівця Миколи Павлова, який, може, й вимушено, але довіряє молоді. Думаю, тренера повинні довіряти молодим ігрокам в клубах. У нас такий шанс зараз з'явився в Іллічівці, щоб грають молоді. У нас є шанс прибавляти, прогресувати. І так вийшло, що багато молодих футболістів і всім дають шанс. Хоч і результат чуть негативний, але все одно стараємося грати. Попри невдалі виступи Іллічівця у чемпіонаті, його молодь була помічена Ковальцем. Більше за маріупольців до молодіжки відрядив лише першоліговий «Динамо-2». 5 гравців команди Хацкевича прагнуть своєю грою у молодіжці звернути на себе увагу Сергія Реброва. Амбіції дуже великі, ну дуже. Тож, як взяти Владка, Калитинця, Буярський, вони теж були лідери в молодіжній збірні і зараз не в першій команді. Для гравців «Шахтаря», яких у новій молодіжці 2, теж є свій наочний приклад. Капітан молодіжки минулого скликання Іван Ордець нині досяг рівня національної збірної та основного складу «Шахтаря». Так, ви знаєте, ще коли Іван Ордець грав за дублюючий склад, ми починали один рік, ми грали разом, тому завдяки його прикладу я знаю, що якщо при праці, старанні, буде шанс і буду працювати для того, щоб йти по його стопам. Ігор Дуць – один з багатьох гравців молодіжної збірної, хто досі не нюхав пороху прем'єр-ліги. Щоправда, ця ситуація є типовою для українських молодіжок. Якщо ви пам'ятаєте, той же Сергій Болбот, який грав в «Шахтарі 3», тож Руслан Малиновський, якого ми викликали з дублюючого складу Севастополя, в нього взагалі практики не було. Ви праві, що виклик на молодіжну збірну, він дає такий хороший тонус для гравця, і тренери більше звертають увагу на цього гравця. У 2 контрольних поєдинках цього тижня українці здобули 2 перемоги – проти «Динамо-2» та ровесників з Туреччини. Звісно, ще не час для висновків, зате саме час для тренерського аналізу. Після гри з «Динамо-2» Сергій Ковалець тривалий час спілкувався з колишнім тренером юнацької збірної України Юрієм Морозом. Тренером, який впродовж 4 років виховував нинішніх футболістів збірної Ю-21. Нашого українського футболіста завжди є потенціал досягти чогось високого. Сьогодні вони всі, как уже определенные мастера начинают играть в премьер-лиге, это говорит о том, что их желание очень огромное и велико. И то, что наши тренерские слова они впитывали как губка для того, для их роста, то есть они прекрасно это понимали, то есть, ну, это просто радует. Українська молодь і на словах, і на ділі помітно прагне грати на найвищому рівні та завойовувати місце у основних складах своїх команд. Тепер слово за тренерами. Чи дадуть вони дорогу молодим? Оксан Васильович, ну ви свого часу працювали з молодіжною збірною. Ви знаєте, як ніхто, як працювати з молодими. І що найголовніше для тренера от молодіжної збірної, для того, щоб, знаєте, шукати мотивацію, постійно кожного року набирати нових і знову з ними починати все спочатку? Ну, це найголовніше, це озвучити цілі задачі роботи молодіжної збірної. І преміальні, так, Олександр Васильович?
Никаких премиальных там нет особых. Цели, задача одна. Подготовить кандидата в национальную сборную. Все, больше ничего не нужно говорить. Поэтому, вот, допустим, даже... Как вам ця молодіжна? Хорошая сборная. Очень мне понравилось как раз вот здесь. И это причем без 95-го года еще. Это возле Юрченко, группа Атаки, Хлебас, Ихабленко, Хавы. Значит, крім Динамо, ще когось назвати чи ні? Центральные защитники. Крім Юрченко. Выступал, пожалуйста. Значит, пара с Волыни, центральный защитничек. Такой, что там мимо никто не пробежит. Просто так. Поэтому дай бог ей. Хорошее начало.